дивишся на найактивніших прислужників діючого режиму. Існує міф про те, нібито міліція окремий орган. Він керується виключно певним міністерством, яке аж ніяк не підпорядковується місцевій владі. Чи так це насправді? Зараз подивимось. Геннадій, можна вас подивитися? Отже, перше обличчя, з яким я особисто познайомився зовсім нещодавно. Пан Марчук. Пан Марчук особисто, зовутити Марчуку, особисто керував незаконними діями співробітників Беркута. Коли ми прийшли, аби відстояти наші переконання під облдержадміністрацією, під час прийняття регіональної мови у нас тут, задля того, щоб пропустити туди проплачених людей з району, які прийшли потримати прапори партії регіонів, нас брутально виштовхали за наказом під безпосереднім керуванням пана Марчука.